Полые кости, ну, вот пример полой кости, это плечова кость. Плечова кістка, вона всередині порожня і, крім того, вона з'єднується з воздухоносними мішками. На неї ми доходимо ще трішки, підійдемо ще трішки пізніше. Наступний осьовий скелет. Розглядаємо осьовий скелет більш детальніше. Переважна більшість матеріалу ви повинні прочитати. На основні моменти я звертаю вашу увагу. Дивимося скелет птиці. Подивіться на верхню і нижню щелепи. Верхні і нижні щелепи трансформовані і утворюють наддзьоб'я і піддзьоб'я, тобто дві частини цілого дзьоба. На дзьобі відсутні хоч на верхній, хоч на нижній щелепі відсутні зуби взагалі. У птиці зубів немає. Орбіти. Орбіти великі, дуже великі, набагато більші, ніж у савців. Що стосується черепа, ще які відмінності? Відмінності, в принципі, є. Одна із наявність квадратної кістки. Раз. Виростки. У нас, згадайте, будь ласка, у свійських тварин ми знаходили два виростки. Лівий і правий. Тут виросток один. Верхньощелепна кістка, бачите, досить рудикована достатньо і має вигляд тонкої пластинки, досить мала. В принципі, всі інші кістки в наявності, але мають певні відмінності. Тобто відкриваємо підручник і ще які-то деталі можна почитати. Шийні хребці. Вертебра цервікалі. Шийних хребців у птиці, на відміну від свійських тварин, набагато більше. Якщо у савців їх 7, то у птиці отряд курячий 12, 14, водоплавна птиця і 17, і 18, і 19, і 20. Тобто кількість шийних хребців відкриваємо підручник і уточнюємо по різним видам птиць. Вони варіюють. Грудні хребці. Наступні грудні хребці, ви бачите, між собою зростаються, утворюючи одну кістку. Ви бачите також ребра. Ребра мають специфічні відростки, які накладаються на сусідні ребра і з'єднуються з ними. Грудина. Грудина має специфічний, дуже великий вентральний гребінь, який називається кіль. Далі. Поперекові хребці зростаються з останніми грудними і тазовими кістками, утворюючи одну кістку. На дні цієї кістки, звертаємо увагу, є утвори, спеціальні ямочки. Тут розташовуються нирки. Згадайте, будь ласка, текст, коли ми балакали про типи органів і казали, що є органи, які лежать в порожнині, поза порожниною і частково в порожнині. Нирки частково в порожнині у савців. Але у птиці вони не в порожнині, вони лежать в поглибленнях, заглибленнях кісток. Тобто специфічна така відмінність. Так, шийні атланти, пістрефей, типові шийні, дуже великий процесус маміляріс. Ви бачите, в принципі, будова подібна. Переходимо до кінцівок. Якщо ми вивчали лопатку і балакали, що взагалі плечовий пояс складається з 3 кісток, але одна кістка лопатка розвинута добре, дві інші рудиковані, то у птиці лопатка має специфічну форму, немає стій лопатки, не виражені, ні придосна, ні підосна ямка. Тобто має зовсім інший вигляд. Зато коракоїдна кістка розвинена повністю і ключиця теж розвинена повністю. Тут совершенно друга картина. Наступна кістка плечова, ми вже дещо про неї казали, вона всередині пола, крім порожньої. Крім того, вона має специфічний отвір в кісті, через який вона, бачите,
теж намальовано, тут є така кістка, з'єднується з воздухоносними мішками, повітроносними мішками дихальної системи, які з'єднуються з легенями. Тобто у птиці є повітроносні мішки плюс легені. Дещо зоологію ви, в принципі, вчили, продивіться, ще ви це все вже вивчали, подвійне дихання у птиці, знову ж таки, встановлюєте в пам'яті і займаєтесь цим питанням. Значить, так, наступна кістка – це передпліччя, променева і ліктьова. Дві кістки. Далі, тобто тут, в принципі, немає відмінності від свійських тварин. Єдина різниця, що обидві кістки повністю розвинені і немає міжкістковий простір один. Там ми вивчали проксимальний, дистальний, вже по видам тварин. Зап'ясток, п'ясток і фаланги пальці добре розвинена лише одна фаланга. На задній кінцівки. На задній затаз я вже сказала, що тазові кістки зростаються з поперековими хребцями. Зверніть увагу на лобкові кістки. Лобкові кістки між собою не з'єднуються, так як і у савців. Це має значення навіть не скільки при польоті, скільки при яйцекладці, при яйценоскості. Яйцо – це сама велика яйцеклітина, яка проходить через отвір для того, щоб вона могла пройти, не з'єднуються, кістки не з'єднуються, інакше просто не пройшла через тазовий отвір. Стегно, гомілка. Тут все присутнє. А от що стосується заплесна і плесна, тут відмінність. Заплесна і плесна у птиці зростаються і утворюють цівку. Тут нове. Пальці. Один палець не розвинений, є 4 пальця. Перший палець має одну фалангу, другий 2, третій 3 і четвертий 4 фаланги. Тобто тут цікава відмінність, у кожного пальця і різна кількість фаланг. Так, все.